будете також з конструктивом підходити до всіх питань, які будуть виникати між нами. І ще раз хочу підкреслити, що все буде відкрито. І я, і голова обласної адміністрації, ми будемо працювати так, щоб ні в кого, ні в громадськості, ні у вас не виникало питань або якихось там думок стосовно, що хтось з ким про щось домовився, або де хтось зайшов, щось там порішав і сьогодні там працює один чи буде. Все буде відкрито. От як зараз сядемо, поспілкуємося, зараз, слідуючий раз, вистроїмо наше спілкування, так вони будуть теж.